38-річний чоловік у Сумах загинув від сліпої кулі. Компанія приятелів відпочивала, пила та розважалася на кухні у квартирі в одній з місцевих багатоповерхівок. Коли просто пити набридло, один із друзів дістав із кишені спортивний револьвер і запропонував підвищити градус адреналіну. Грати у російську рулетку погодились двоє. Власник револьвера приставляв дуло до скроні та тис на гачок тричі. Йому щастило. Натомість щойно він хотів передати пістолет товаришу, пролунав постріл. Куля поцілила чоловіку у груди і пробила аорту. Він помер на місці від втрати крові. Власника револьвера заарештували. Решта друзів на тепер проходять у справі як свідки. Дістав револьвер марки Eagle Viper 4,5 мм та почав хизуватися перед іншим, демонструючи при ньому вистріли в голову. В останній продемонстрував 3 вистріли, після чого направив на свого товариша та здійснив постріл.